На розі Янтарної та Калинової 1 лютого сталася масштабна ДТП. Не розминулися легковик і одразу дві маршрутки. Зазначу, людських жертв немає. Всі відбулися переляком і незначними ушкодженнями. Втім, ситуація показова. Імовірною причиною міг стати світлофор, який не працював. Маршрутка номер 126 зіткнулася з «Пежо». Водій, за словами патрульних, не пропустив інший транспорт, від чого машина перекинулася на бік. Водій легковика зазначає, йому здалося, ніби світлофор горів зеленим, а попередня автівка включила поворотник. Хай там як, а шестеро пасажирів у лікарнях. Попередню версію причин пригоди журналістам розповіла інспекторка патрульної поліції, яка працювала на місці ДТП. Изначально маршрутка двигалась со стороны Березинского. Скорее, модель, новее. Светофор не работал в этот момент здесь. Водитель на автомобиле Peugeot поворачивал с этой улицы. По другому направлению они двигались. И, видимо, он его не пропустил, маршрутку. Произошло столкновение. Маршрутку развернуло. И сзади была еще одна маршрутка, транспортное средство, которое ударило данной маршрутке, и она перевернулась. Все живы, но пара человек пострадавших есть. Виноват, ну... Скорее всего, водитель Peugeot, но светофор не работал, как бы маршрутка ехала по главной, поэтому, ну, я думаю, водитель Peugeot, который не пропустил.